Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Літні канікули 2021. Як працюватимуть пришкільні та заміські табори, сьогодні нам розкаже наша гостя. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» головна спеціалістка головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Пані Маргарита, рада бачити в нашому прес-центрі. Будь ласка, надаю вам слово, розкажіть, що ж буде цього року, чи працюватимуть літні табори? Звісно, сьогодні в нас вже на календарі 20 травня і розпочата активна підготовка до літнього оздоровчого періоду 2021 року. Так, планується відкриття і пришкільних таборів відпочинку, і закладів оздоровлення відпочинку заміських, ті, які знаходяться за межами міста. В минулому році пандемія нам не дозволила відкрити пришкільні табори і табори, інші табори оздоровлення відпочинку. Хоча планувалося до відкриття близько 50 пришкільних таборів по Дніпропетровській області і 19 заміських таборів оздоровлення відпочинку. В цьому році поки що офіційно надійшла інформація щодо відкриття 106 таборів по місту Дніпру, ті, які будуть знаходитися на базі закладів освіти, тобто на базі шкіл. Щодо відкриття приміських таборів оздоровлення і відпочинку, то наразі мережа формується. І на сьогоднішній день надійшло дві офіційні заяви щодо обстеження таких приміських таборів оздоровлення і відпочинку. Розкажіть, в якому форматі будуть працювати табори і шкільні, і заміські? Звісно, відкриття будь-яких закладів оздоровлення і відпочинку буде можливе за умови дотримання всіх протиепідемічних і карантинних заходів. Тобто тих заходів, які передбачені постановами Кабінету міністрів України, тих карантинних обмежень, так і тих вимог протиепідемічних, які передбачені постановами Головного державного санітарного лікаря України. Як і хто буде слідкувати за дотриманням всіх цих норм і правил? По-перше, в будь-якому випадку перед відкриттям будь-яких закладів оздоровлення і відпочинку формується комісія, до складу якої входить також спеціаліст Держпродспоживслужби, і уже ця комісія перевіряє стан підготовки закладу оздоровлення і відпочинку до роботи, його готовність, власне, і по санітарно-гігієнічним питанням, так, згідно з санітарно-гігієнічними вимогами, і також, чи готовий цей заклад працювати в умовах пандемії, в умовах карантинних обмежень, чи забезпечений він всіма необхідними засобами для того, аби дотримуватись всіх необхідних протиепідемічних заходів. Чи буде фіксуватися якась певна кількість дітей, які можуть бути присутніми у одному таборі? Це залежить від проєктної потужності закладу, наскільки приміщення в закладі спроможні, скажімо так, прийняти дітей, але за умови, знову ж таки, виконання тих протиепідемічних заходів, а нині протиепідемічними заходами передбачено те, що на 5 квадратних метрів площі приміщення передбачено якби не більше однієї дитини. І, наприклад, в приміщеннях в ігрових, в спальнях можна розміщувати приблизно 10-15 осіб, при цьому, що взагалі загон або групу дітей у таборі також має бути не більше 15 осіб. Тобто отакі є обмеження щодо кількості дітей, але якщо у закладі є можливість і його потужність дозволяє розмістити більше дітей, при цьому відокремити одну групу від іншої, аби вони не перетинались між собою не під час ігор, не під час інших заходів, то, звісно, можливо формування більше кількості. Чи відомо вже, коли розпочнуть, якщо я не помиляюсь, ви зазначили 106 таборів, роботу свою? Зазвичай усі заклади оздоровлення відпочинку, що стосується дитячих закладів оздоровлення відпочинку, вони розпочинають свою роботу з 1 червня. Так і в цьому році ті заклади, пришкільні заклади оздоровлення відпочинку, які будуть працювати в місті Дніпро, вони розпочнуть свою роботу з 1 червня. І тривалість відпочинкової зміни буде складати 14 днів. Як ви вже зазначили, у минулому році табори не працювали. Чому цьогоріч вирішили все ж таки дозволити організувати їх роботу?
коли область знаходиться в жовтій зоні епідемічної небезпеки, то робота закладів оздоровлення і відпочинку, згідно постанови Кабінету міністрів України, дозволена. Але якщо ситуація, епідситуація буде змінюватися, якщо у нас, не дай Бог, буде помаранчева зона епіднебезпеки, то, звісно, на місцевому рівні органи місцевого самоврядування будуть вирішувати питання щодо функціонування закладів оздоровлення і відпочинку. Але вже якщо, не дай Боже, буде червона зона, то, звісно, робота і функціонування закладів оздоровлення і відпочинку буде під великим питанням. Тобто, скоріше всього, що їх робота буде заборонена. На сьогоднішній день Дніпропетровська область перебуває в жовтій зоні епіднебезпеки, тому функціонування за таких умов закладів оздоровлення і відпочинку все ж таки можливе. Зараз багато питань ходить навколо організації харчування і безпосередньо харчування під час роботи пришкільних таборів. Розкажіть, чим будуть годувати дітей, чи вже відомо, яке буде меню? На сьогодні формується меню для закладів оздоровлення і відпочинку по Дніпропетровській області. Власне, от ми отримали напередодні офіційний лист від Департаменту гуманітарної політики про відкриття 106 пришкільних таборів, і до Держпродспоживслужби направлено на погодження примірне двотижневе меню для харчування дітей в таких таборах. Що стосується приміських таборів оздоровлення відпочинку, поки що до нас ще на погодження меню не надходило. Меню це є стандартним, як правило, і воно повинно бути складена згідно всіх санітарних вимог і згідно постанови Кабінету міністрів України щодо виконання державних норм харчування. Взагалі, з початку цього року МОЗ затвердило для українських шкіл новий санітарний регламент. Розкажіть, які тепер основні вимоги до шкільного меню? По-перше, з шкільного меню, те, яке вже у нас почали формувати, адже з 1 вересня 2021 року має бути вже сформоване не двотижневе, а чотиритижневе меню стандартне. І згідно цього меню виключено всі ковбасні вироби, включена максимальна кількість продуктів харчування рослинного походження, там близько 75% меню має складати продукція рослинного походження. Також включено максимально дієтична продукція і враховано вимоги щодо організації харчування дітей з особливими дієтичними потребами. Також враховано вимоги щодо харчування дітей, які мають хронічні захворювання з боку шлунково-кишкового тракту. І є певний перелік продукції, чіткий перелік продукції, яка заборонена до вживання в дитячому харчуванні. Зокрема, це ті ж самі фастфуди, це бургери, всі вироби, які готуються у фритюрі, таке інше. Тобто і також обмежена кількість солі, цукрів і жирів. І поступово з кожним роком до 2021 року планується зменшити споживання кількості солі в дитячому харчуванні з кожним роком на 25%. Дякую за відповідь. Ми розуміємо, що сезонне меню відрізняється, і, зокрема, якщо ми говоримо про літні табори, то влітку меню буде відрізнятися. Чим сезонні меню відрізняються між собою в першу чергу? Ну, по-перше, ми знаємо, що в літній оздоровчий період меню у нас має бути сформовано таким чином, аби додати до нього більше свіжих фруктів, ягід, соків і, звісно, і овочів, так, сезонних овочів. Тому в літній період, в осінній період в меню більше переважають саме такі продукти, тобто свіжі ягоди, овочі, фрукти. Які переваги і принципи шкільного харчування ви б могли виокремити? Найголовніший принцип і перевага шкільного харчування – це те, що воно має бути гарячим харчуванням. Так, необхідно організовувати обов'язково хоча б одноразове гаряче харчування в межах закладу освіти. І перевагою є те, що страви готуються безпосередньо на харчоблоці в закладі освіти і подаються в гарячому вигляді дитині. І при цьому зберігаються всі смакові якості і всі інші санітарні вимоги, яких ми маємо дотримуватись для того, щоб організувати дитяче харчування. Сьогодні школи Дніпропетровщини дотримуються нового регламенту?
На сьогоднішній день важко так сказати, тому що ми ж не можемо знаходитись цілодобово в школі і перевіряти, насправді дотримуються вимоги чи ні. Час від часу, звичайно, надходять скарги від батьків про те, що, можливо, десь щось комусь не підходить, можливо, дитині не подобається те, що зменшена та ж кількість солі і таке інше. Але це все справа звички, як то кажуть. Я вважаю, що той санітарний регламент і ті державні норми сучасні, які от оновлено наразі, вони наближені до того харчування, яке має бути дитячим харчуванням. Воно це все харчування наближене до дієтичного харчування. І зараз у нас серед дитячого населення збільшилась кількість захворюваності на захворювання шлунково-кишкового тракту. І, звісно, це санітарний регламент і інші нормативно-правові акти, вони розроблені з тою метою, аби зменшити цю захворюваність, аби забезпечити дітей повноцінним, раціональним, гарячим, здоровим харчуванням. Які б страви, такі, назвемо їх, топові шкільного меню можна назвати? Це всім, мабуть, нам відома випічка. Діти дуже полюбляють випічку. Також такі вироби, як, наприклад, котлети, відбивні. Тобто це ті основні продукти, якщо вони приготовлені з дотриманням технології, звісно, діти дуже найбільше їх смакують, скажімо так. А які харчові продукти обов'язково потрібні, щоб не знаходилися у шкільному щоденному раціоні? Як я вже зазначала, те, що 75% щоденного раціону мають складати продукти рослинного походження. І, звісно, це овочі, ягоди, фрукти, це м'ясні, рибні страви. До речі, згідно нових державних норм додано більше бобових, сухофруктів, тобто от таке різноманіття. І, звісно, молочна продукція, яйця – це ті основні продукти, яких зараз збільшили в державних нових нормах харчування. І я сподіваюся, що фінансування все ж таки на 1 вересня буде дозволяти закладам освіти втілити в практику ці норми харчування і нове примірне 4-тижневе меню. Ви вже зазначили, що з кожним роком будуть зменшувати кількість солі в стравах на 25%. Як взагалі будуть знаходити якусь альтернативу спеціям та приправам? Ну, сіль – це окрема в нас приправа, спеції – окремо. Дозволятиметься у вигляді спецій сухі трави або свіжа зелень, таке як укроп, петрушка. Але при цьому, при всьому, будуть, як я вже говорила, це справа звички. Дитина звикатиме поступово до того, що в тій чи іншій страві вже поступово зменшується кількість солі або кількість цукрів. І тому таким чином ми все-таки сподіваємося, що з часом діти звикнуть до здорової їжі. Що ж, дякую вам за відповіді і, підсумовуючи нашу прес-конференцію, пропоную вам звернутися зараз як до працівників шкіл, так і до батьків, що потрібно знати про літні канікули 2021, як працюватимуть пришкільні та заміські табори, на що звернути увагу. Особливості роботи літнього оздоровчого періоду 2021 року визначають постанови Головного державного санітарного лікаря України щодо карантинних обмежень. Я хочу звернутися до батьків і до педагогів про те, що ви маєте ретельно ознайомитись з тими карантинними обмеженнями, які на сьогоднішній день у нас існують, і ознайомити дітей, аби всі розуміли, щоб аби нам не допустити, скажімо так, епідускладнень, аби літній оздоровчий період пройшов у нас благополучно, нам необхідно дотримуватись тих обмежень, тих правил, в яких ми на сьогоднішній день живемо. Тому я бажаю всім міцного здоров'я і всім з розумінням ставитись до того, до тих протиепідемічних заходів, які у нас будуть зараз, скажімо, втілюватися під час функціонування закладів оздоровлення і відпочинку. Що ж, дякую вам за відповідь, дякую за прес-конференцію. Сьогодні говорила про роботу літніх
дошкільних таборів, пришкільних та заміських, як вони працюватимуть в умовах карантинних обмежень, розповідала нам наша гостя, головна спеціалістка головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Пані Маргарита, ще раз вдячні вам за наше спілкування. Дякую. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!